астрологічний прогноз на 10 вересня. Овен. Обман або помилкова обіцянка можуть принести розчарування. Вам необхідно трезво оцінювати дійсність і не будувати повітряних замків. Планети радять критично оцінювати свої вчинки. Уникайте нових знайомств. Проявіть стриманість в спілкуванні з друзями. Тілець. Вірогідні підступи або конфлікти із сторонніми людьми. Уникайте нових знайомств, можливі обмани, невірна інформація або неприємна звістка. Зверніть найпильнішу увагу на здоров'я і майно. Близнюки. Вірогідні крадіжки, пожежа, проблеми з електрообладнанням. Мають бути домашні клопоти, які заберуть багато часу і сил. Не виключені сварки з близькою людиною. Зірки рекомендують проявити гнучкість. Рак. Цей день готує вам нові вигідні ділові пропозиції. Гарненько їх обдумайте і постарайтеся прийняти вірне рішення. Партнерські відносини будуть сьогодні дуже-дуже плідними. Однак остаточний результат буде залежати від вашого настрою і захоплення спільною справою. Лев. Вам необхідно тверезо оцінити дійсність. Не сваріться через дрібниці з близькими людьми. Зірки рекомендують стримати гординю. Якщо ви в чомусь завинили, то попросіть вибачення. Ваші великодушність і терпіння допоможуть зберегти спокій і затишок у родині. Діва. Ілюзорні уявлення можуть затулити дійсність. Обман або помилкова обіцянка можуть принести розчарування. Уникайте нових знайомств, проявіть стримання в спілкуванні із знайомими і друзями. Терези. Сьогодні велика необхідність реальної оцінки того, що відбувається. Можливо, що проблеми, ті, які назрівали в недавньому часі і на які ви не звертали уваги, випливуть назовні. В цьому випадку вам буде легко зробити деякі зміни і поліпшити фінансове становище сім'ї. Скорпіони. День самооцінки, покаяння. Можливо, що великі неприємності попереднього дня стануть для вас школою мужності і випробують ваші душевні сили. Ви чітко побачите свої достоїнства і недоліки. Не виключена важка розмова з коханою людиною. Спробуйте змінити обстановку в сім'ї на краще. Стрілець. Критичний день. Кругообіг справ закрутить вас з самого ранку. Зверніть найпильнішу увагу на майно. Вірогідні крадіжки, пожежа, проблеми з електрообладнанням. Мають бути домашні клопоти, які заберуть багато часу і сил. Козиріг. Життєвий потенціал на високому рівні. Однак надлишок внутрішньої енергії може виявитися для вас рушійним. Зірки застерігають від сварок або образ. Зверніть найпильнішу увагу на майно, вірогідні крадіжки або пожежа. Водолій. Можливо, вам буде важко уникнути невеликих неприємностей. Відстоюйте свою думку і будьте вірні собі. В даному випадку тверезий погляд на життя і холодний розум – запорука перемоги над ймовірною агресією. Якщо ви вистоїте, то забезпечте собі спокійне життя на тривалий час. Риби. День характеризується послабленням захисних сил організму. Здоров'я багатьох риб потребує узміцнення. Рекомендується уникати перевантажень, присвятити день загальнозміцнюючим і оздоровчим процедурам. Категорично заборонені алкогольні напої. Це був астрологічний прогноз на 10 вересня.